ПЗРКшника зазвичай є всього 10 секунд на те, щоб захопити ціль. Нам треба збивати все. Ми, коли вже безпосередньо дізналися, що наш взвод зенітно-ракетний іде в Бахмут, перше, що всі відчували, це страх. Всі, хто виходили на початку війни в мінус ПЗРКшники, 80 або навіть 90% ПЗРКшників гинули. Я підходжу до них і кажу: хлопці, хто бажає виїхати? А мені всі кажуть: ніхто. Ми тут з тобою до останнього. Я посивів, поки був в Бахмуті. Я головний сержант зенітно-ракетного взводу. Але зараз я стою на посаді тимчасово виконуючого обов'язки командира взводу. Нам треба збивати все. І для цього в нас є ПЗРК, є розрахунки ЗУ-23. ПЗРК не може працювати, наприклад, по БПЛА, тим самим камікадзе, шахедам. То якщо це швидкісна ціль, наприклад, літак, в ПЗРКшника зазвичай є всього 10 секунд на те, щоб захопити ціль. 5 секунд уходить на те, щоб ПЗРК просто перевести в бойову готовність, щоб там всі процеси увійшли, і 5 секунд на те, щоб захопити ціль. В зенітку не дуже багато людей, та й хоче йти, тому що робота доволі небезпечна. Так, у піхоти це небезпечніше, але у зенітчиків теж є свої нюанси. Ми, скажімо так, одна з найлакоміших цілей для ворожих снайперів, для ворожих кулеметників, тому що ми не даємо працювати авіації. Якщо авіація не працює, у піхоти немає прикриття. Тобто вона не може накривати доволі обширний такий фронт. Ми викладаємося на всі 100%. Ми знаємо, що без нас наш батальйон просто буде без прикриття. І всі хлопці розуміють, яка на них зараз відповідальність. Навіть коли ми от приїжджаємо в більш-менш спокійне місце на відпочинок, ну там роти відпочивають і так далі, а ми все одно несемо бойове чергування. Навіть зараз в мене хлопці стоять на бойовому чергуванні, поки всі відпочивають. Коли ми працювали під Бахмутом, це Курдюмівка, Озарянівка і Кліщіївка. Тобто там ми безпосередньо несли бойове чергування в полях. Дивилися за повітряним простором, нам давали координати, звідки приблизно буде летіти ціль. І ми викапували собі нори, в яких сиділи. І, в принципі, так і працювали. Наш перший бойовий виїзд для нас був, ну, не дуже складним, тому що з авіацією супротивника ми часто не зустрічались. Ми її бачили в бінокль, але вона працювала з дуже далеких дистанцій. Ми просто не могли їх дістати. Саме найближча повітряна ціль, яка була при першому виїзді, це теж були літаки, але вони були десь в кілометрах 8-9, десь приблизно так. Вони розряджалися і уходили на розворот. Коли вже безпосередньо дізналися, що наш взвод зенітно-ракетний іде в Бахмут, для всіх, ну, звісно, перше, що всі відчували, це страх. Тому що всі знали, що це найгарячіша зараз точка взагалі на карті в світі. І ніхто не знав, як ми будемо там працювати. Тому що особливості роботи ПЗРКшника тебе ніхто не повинен бачити. Ніхто не повинен знати, що ти взагалі там є. З ПЗРК бігати по самому місту дуже складно. Воно має 16 кілограм ваги, ну те, яке зараз в нас. І коли ти вдягаєш на себе повну амуніцію, виходиш на позицію, з ним дуже тяжко бігати. І ПЗРК, воно взагалі дуже чутливе до всього, до дощу, грязі, падіння і так далі. Ти не знаєш точної позиції, де тобі треба розташуватися, тому що в Бахмуті прострілюється абсолютно все. І якщо займати якусь возвишеність, ну, ті ж самі багатоповерхівки, п'ятиповерхівки і так далі, то в тебе завжди є ризик того, що туди щось прилетить, або артилерію наведуть, або міномет, і він просто знесе твою позицію. Ми спостерігали, коли стояли на позиціях, у нас був момент, ну от ми стоїмо, хлопці стоять на позиції, вони дивляться за своїми секторами,
І просто прилітає щось таке мощне, і просто дев'ятиповерхівка складується як картковий домик. І все. І ти стоїш і думаєш, кожну секунду прилетить в тебе чи не прилетить. Те, з чим ми бігаємо, це радянські зразки. В них дуже невеликий радіус ураження. Але навіть з цієї зброї все ж таки можна збити повітряну ціль. Навіть сучасний Су-35 російський, його можна збити. Але для цього треба підпустити його максимально близько. І зробити це так, щоб він не встиг розрядити своє БК. У нас була спроба, ми зафіксували два ворожих Су-35. Вони спочатку розряджалися десь в кілометрах 5-6 і потім уходили на розворот. Ми з хлопцями, зі своїми командирами відділень, взяли собі, зробили три позиції, з яких приблизно ми можемо їх уразити. І ми кожен день полювали на ці дві сушки, які літали. Нам вистачило буквально кілька годин для того, щоб намалювати собі маршрут просто. І ми вибрали одну позицію, і в один із днів ми все ж таки змогли по ним відпрацювати. Але в нас, із-за того, що радянський зразок, у нас дала збій ракета. Тобто ми захопили ціль, ми навелися, і в момент пуску ракета просто не вийшла. Головка самонаведення не змогла розкрутитися. І це не дало нам змоги її збити. І другий шанс в нас був їх збити, це коли ракета вийшла, але пішла в теплову ловушку. Із-за того, що як ми, так і Рашка використовують однакове типу озброєння майже, тобто ну, гвинтокрили, літаки, все з Радянського Союзу пішло, дуже складно визначити свій чужий. Вся наша система ПВО ну, на полі бою, це в основному це розрахунки ПЗРК. Тому що зенітно-ракетні комплекси, вони не заходять так близько. Тобто їх немає сенсу тримати, тому що їх буде зразу накривати артилерія. І ворог це прекрасно знає, що в кожному місті, на кожному полі є один, два або три розрахунки ПЗРК. Із-за цього вони переходять на спеціальний тип боєприпасів, які стріляють здалеку, щоб не заходити в зону ураження ПЗРК. І для цього в більшості випадків треба виходити з ПЗРК аж на мінус в тил до ворога, щоб збивати ворожі цілі. Але із-за того, що наш батальйон, специфіка нашого батальйону їздити в гарячі точки, це дуже складно насамперед. Для людей це морально дуже тяжко, тому що ти і так в найгарячіші точки їздиш, а тут ще й виходити на мінус, де з кожної посадки і в кожному полі може сидіти піпер і просто тебе розстріляти. А коли ти працюєш з ПЗРК, в нього після вистрілу в нього йде таке ну, дуже велике облако диму. І як тільки ти стрільнеш, тобі треба максимально швидко бігти з позиції. Ти навіть не викидаєш трубу, ти просто біжиш з нею. І дуже далекою. Тому що тебе зразу ти розкриваєш свою позицію.